Слава Україні! Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган разом із делегацією прибув до Києва, де їх зустрів Володимир Зеленський. Під час візиту Україна та Туреччина підписали 12 угод. Розпочинаємо церемонію підписання двосторонніх документів. Серед них і угода про зону вільної торгівлі. Він син трьох десятиліть співпраці і дружби стала дуже знакова подія. Наші країни уклали угоду про зону вільної торгівлі. Це історичний момент. Я вітаю наші дружні народи. Підписані угоди також передбачають спільне виробництво безпілотників «Байрактар». Детальніше про це раніше розповіли у Міноборони. Одним із прикладів наповнення саме цієї угоди – це буде будівництво заводу «Байрактар», ви знаєте, який виготовляє безпілотні літальні апарати, які будуть виготовлятися саме в Україні, і буде відповідно створено центр навчальний, який буде готувати наших льотчиків щодо управління тими безпілотними дронами. За рішенням турецької компанії, яка виготовляє «Байрактари», наступне покоління буде використовувати українські двигуни нашого виробництва «Мотор Січ». Тому це вже, по суті, будуть україно-турецькі «Байрактари» з точки зору технологічного наповнення, ну і, відповідно, застосовуватись вони будуть в Збройних силах і України, і Туреччини, і тих країн, які будуть вже мати бажання їх придбати.